Чемпіонат Сумської області з пауерліфтингу відбувся у Сумах у суботу. Він був присвячений пам'яті Андрія Дмитрієва, який загинув у боях за незалежність України. Андрій Дмитрієв очолював Сумський осередок Федерації стронгмену, був пауерліфтером та стронгменом, багаторазовим призером чемпіонатів України. Служив головним сержантом 12-ї аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону. 30 грудня отримав важкі поранення в боях неподалік Соледару Донецької області. Спочатку його доставили в лікарню Дніпра, де надавали допомогу, та від отриманих трав чоловік помер 1 січня. Андрей был очень порядочным человеком, хороший спортсмен, мы его все уважали и любили в коллективе. Вот. Я скажу, это герой на сьогоднішній день, це герой нашої неньки України. Перше слово – це, мабуть, людяність, друге – це сила і третє – це людина. Я вважаю, що ці слова з великої букви, звичайно, це людина, ну, інших слов немає. Дуже чемний, надійний друг. Видатний атлет. Це, мабуть, порівняти може слово сила, мужність України. Тому що я навіть не маю права щось казати, коли я тут, а він з перших днів був там. Це не люди, це українські янголи, які пішли першими. І нікого без сумнівів, без оглядки назад за землю, за Україну. Дуже добра, талановита і всі, ну, завжди прийде на допомогу, завжди. Дуже сильний, один з найсильніших чемпіонів України. Протягом змагального дня 6 десятків пауерліфтерів з Сум та Кролевця, Глухова та Краснопілля, Білопілля та Шостки присідали зі штангою, відривали її від підлоги та відтискали від грудей. У 5 вікових групах спортсмени розіграли 33 комплекти нагород і встановили 3 рекорди області. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.